хочеться бути стрункішою, але самотужки цього важко досягти, тепер ця мрія для жінок невеличкого Жашкова стала більш реальною. 2 місяці тому в райцентрі відкрився фітнес-клуб «FitFem», який обіцяє допомогти представницям прекрасної частини людства стати ще прекраснішими, скинути зайві кілограми, набути привабливих форм, покращити самопочуття та відчути повноту життя. Нерегулярне харчування – як мінімум один із цих факторів присутній у повсякденному житті середньостатистичної людини і часто веде до погіршення самопочуття та підвищення ваги тіла. Боротися з цим у фітнес-клубі пропонують у ході різних видів тренувань, один із яких обов'язково підійде саме вам. Найбільшу популярність сьогодні має кругове тренування на тренажерах. І вниз. Ще пауза. І вниз. Пауза. І вниз, голова піднята, не опускаємо. Поміняйте станцію. Поміняли станцію по 4. Раз, два, три, в сторону. Раз, два, три, назад. Раз, два, три, вперед. Такий вид фітнесу підходить навіть людям із захворюваннями суглобів та хребта, запевняє власниця фітнес-клубу Ольга Волицька. У нас є декілька видів фітнесу. Найпопулярнішим у нас є кругове тренування на тренажерах. Це спеціальна система, вона була розроблена ще в Америці більше ніж 100 років назад. Вона зараз користується великою популярністю у всьому світі. В Україні такі фітнес-клуби існують уже більше 15 років. Ця система полягає в тому, що у нас стоїть 8 спеціальних тренажерів, які працюють за принципом гідравлічного опору. Це означає, що людина, коли на них займається, можна порівняти з аеробікою під водою. Тренажери тренують всі групи м'язів, які у нас є в організмі. Між тренажерами ще стоять аеробні станції. На аеробних станціях йде кардіонагрузка, на тренажерах – силове навантаження. І якраз поєднання силового навантаження з кардіонавантаженням сприяють схудненню, підвищенню обміну речовин, покращенню здоров'я. В залежності від рівня тренування, який допомагає підібрати тренер при першому візиті, коли людина приходить вперше, це може бути від лікувальної фізкультури до інтенсивного схуднення. У нас система кругове тренування на тренажерах. Ця система підходить практично всім жінкам. Вона практично не має протипоказань. Можуть займатися дівчата та жінки від 14 до 75 років. У нас багато жінок за 50, яким це дуже подобається, які розказують, що у них підтягнулася шкіра, вони схудли, почувають себе набагато краще. І це вже стає частиною їхнього життя. Я дуже тішуся результатами, які я бачу. Ми працюємо всього 2 місяці, але у нас дуже класні результати у жінок. І мені дуже приємно за цим дивитися і розуміти, що я, в принципі, доклала до цього частиночку своїх зусиль. На вибір відвідувачів ще кілька видів ефективних та оригінальних тренувань та навіть танцювальні гуртки. Також у нас ще є такі напрями фітнесу, як фітнес-мікс – це вправи з гантелями. Тут задіяні гантелі і коврики без тренажерів. Фітнес-інструктор показує рухи. Жінки повторюють ці рухи. У нас є коврики і гантелі для різного рівня підготовленості людей. Гантелі і коврики брати з собою не потрібно, це все у нас є. Також у нас є заняття, називається фітбол. Це із великими резиновими м'ячами тренування на прокачування глибоких м'язів. Тренування на фітболах підходить навіть для людей, у кого є проблеми з суглобами чи з хребтом. Додатково у нас ще є, проводяться танці, танець живота, або східні танці його ще називають, сальса,
стрип-пластика, а також зумба. Зумба – це швидка танцювальна аеробіка, вона дуже ефективна для схуднення. Заняття дуже динамічні, але ніхто не відстає. Викладаються, як кажуть, на повну. Мабуть, це тому, що жашківські леді знають, чого прийшли у фітнес-клуб і працюють на бажаний результат. Атмосфера тут позитивна і невимушена. Зацікавлені у результаті, а тому орієнтуються на індивідуальну роботу з клієнтом. На першому занятті, яке, до речі, може бути лише пробним, тренер проводить діагностику та знайомство з клубом. Під його особистим контролем відвідувач пробує працювати на всіх тренажерах. Кожен тренер тут – кваліфікований спеціаліст, адже вони пройшли відповідні навчання. Ціни на заняття досить демократичні. Коли людина приходить до нас вперше, ми проводимо спеціальну діагностику. Сюди входять рекомендації в залежності від стану здоров'я людини, по тренуванню, які види фітнесу підходять, яких потрібно поки що уникати. Індивідуально підбирається навантаження для людини, пояснюється, як його регулювати. Тренер ще перші рази, коли людина приходить, контролює, чи правильно вона займається на тренажерах, і вперше обов'язково із людиною проводить індивідуально тренування на кожному із тренажерів, щоб уникнути помилок. Також знімаються виміри тіла, і на спеціальних вагах визначається співвідношення м'язової та жирової тканини. І потім щомісяця ми проводимо контрольні заміри і дивимося, чи в правильному напрямі ми рухаємось. У нас є тренери, які пройшли спеціальне навчання. До цього вони всі мали безпосереднє відношення до спорту, тобто це вчитель фізкультури, хореографи. Це люди, які практично займаються спортом уже багато років. Також вони ще прийшли додаткове навчання, і тому вони вже мають право давати людям рекомендації, слідкувати за їхнім здоров'ям, підказувати їм, який вид спорту їм підходить, якого краще уникати, які навантаження можна давати на організм, які бажано вже додати із часом. У нас є безлімітний абонемент. На місяць він коштує 250 гривень, а якщо людина купує його на 3 місяці поспіль, тобто квартальний, коштує 600 гривень. В нього входить діагностика при першому візиті, тренування без обмеження по кількості тренувань на місяць. Тобто людина придбала цей абонемент і вона може ходити щодня, може ходити через день, може навіть прийти двічі в день, там зранку і ввечері, наприклад, якщо організм вже досить підготовлений і не вистачає фізичних навантажень, коли вже організм цього потребує. Сальса, танець живота і стрип-пластика не входять в абонемент, а кругове тренування на тренажерах, фітбол та фітнес-мікс входять в абонемент. Також у нас дуже гнучкий графік, це 5-6 тренувань щодня з понеділка по суботу, тому будь-яка людина може собі підібрати час, який їй підходить. І враховуючи те, що 200 гривень на місяць – це її безліміт, вона може ходити необмежену кількість, приходити необмежену кількість разів, то я рахую, що це ціни досить демократичні для нашого містечка і багато жінок можуть собі це дозволити. А також я дуже захоплююся жінками за 55 років, які знаходять в собі сили, будучи на пенсії вже, підтримувати своє здоров'я, займатися собою. І коли до нас приходять жінки-пенсіонери, у нас для них діє спеціальна ціна – 150 гривень на місяць. В залежності від мети та поставлених завдань людини, схуднути, покращити рельєф м'язів чи здоров'я, у новому фітнес-клубі дадуть відповідні рекомендації і по харчуванню. Будь-який спорт потребує збалансованого харчування. Дієта – це спосіб життя. Дієти більш підходять для людей, у яких є якісь хронічні захворювання. Наприклад, дієта для діабетиків чи ще для якоїсь іншої категорії людей. Люди, які займаються спортом, обов'язково потребують усіх збалансованих речовин. Зранку ми рекомендуємо обов'язково перед тренуванням споживати вуглеводи, тому що вони дають енергію вам і силу під час тренування. Під час тренування бажано споживати щось таке легке, білки переважно, щоб ваша м'язова тканина гарно формувалася. Головне правило – не наїдатися і не переїдати, особливо на ніч. Тому що в другій половині дня наш організм вже працює на півсили і ті
калорії він так швидко не спалить, як би це зробив зранку. Тому контролюйте себе і в другій половині дня старайтеся їсти менш калорійну їжу. За 2-3 години до сну бажано їсти щось легеньке, щоб ви не лягали спати з тяжістю желудку. Робота над собою не повинна обмежуватися лише стінами клубу. Тож, якщо ви бажаєте досягти більшого, тренер покаже додаткові вправи. Оксана, а покажіть мені, будь ласка, деякі вправи для проблемних зон, якими б я могла займатися вдома самостійно. Я можу порекомендувати вправи з гантелями, які можна включати до ранкової зарядки. Ми зараз їх проведемо. Гантелі беремо спочатку неважкі, кілограм 2. Проста вправа для талії. Ми робимо нахили з гантелями. Сторони. Нижче. І по два. Прості вправи для ягодин. Це присідання. Присідаємо так, як сідає на стільчик. Коліно вперед, ручки вперед. Присідаємо. Встаємо, видих. Дих. Опускаємо ручки, видих. Ви. Для того, щоб позбавитися від целлюліту, ми рекомендуємо вправи з випадами. Ручки ставимо, працює на біцепс і випад вперед. Раз, два. Міняємо, не нахиляємося вперед. І так само випади назад. Члени фітнес-клубу розповідають, важко було лише перші кілька занять, а далі фізичні навантаження неначе стали способом життя. Тим паче стимулюють реальні результати. Займаюся я третю неділю. Подобається мені дуже. Вирішила я прийти, поправити своє здоров'я, підкоректувати свою вагу. І, в принципі, ви знаєте, мені подобається, дуже багато дівчат ходить. Це стимулює на те, щоб приходити сюди, відвідувати заняття, спілкуватися, а також держати себе у формі. Обстановка дружна, ми приходимо, всі, ну, багато дівчат знайомих, багато нових знайомств. Нам подобається, окрім тренажерів і занять фітнесом, у нас ще є танці. Ми сюди приходимо, відвідуємо танцювальний гурток, який також нам дуже подобається. Результати подобаються нам. За перший час появляється бажання саме перше, а потім потихеньку спадає наша вага. Після перших 3 занять я дійсно відчувала себе розбитою і втомленою. А далі мені почало подобатись. Я приходжу додому, я сідаю на велосипед і ще можу прокататися хвилин 20 на велосипеді. Мені це підіймає настрій і я хочу займатися далі цим видом спорту. Також відвідувачі відзначають, що після занять відчувають прилив енергії, молодості та заряд оптимізму. Ну, споконвіку відомо, що рух – це життя. Але більшість жінок і дівчат у нас в Жашкові – це офісні працівники. І я вважаю, що було б дуже добре всім дівчатам і всім жінкам і середнього, і такого трошки такого бальзаківського віку, займатися спортом. Я думаю, що це дуже природне в теперішній час. Результатами я задоволена. Дехто каже, що потрібно ходити в фітнес-зал для того, щоб схуднути. Але я вважаю, що у фітнес-зал потрібно ходити тільки для того, щоб підтримувати своє здоров'я. Мені дуже подобається склад тренерів наших. Вони дуже з увагою відносяться до кожного члена клубу. Запитують про проблеми із здоров'ям, про проблеми із фігурою і обов'язково дадуть дуже цінні поради по корекції фігури, по харчуванню. Сюди приїжджає дієтолог, який також проводить лекції щодо харчування. І Оля також завжди цікавиться нашим, як то кажуть, тренуваннями. І мені дуже подобається, що тут всі умови для того, щоб жінки відчували себе комфортно. Після тренування я приходжу додому, я ще можу вийти у квітник, можу ще щось зробити. Тобто я виходжу, я відчуваю себе, як то кажуть, повною сил. І задоволення від спілкування з дуже приємними людьми, з дуже приємними тренерами, з дуже приємними колегами по тренуваннях. Так що дуже цікаво тут, мені подобається. І взагалі про відгуки я хочу сказати колег, що вони
моя колежанка казала, я виходжу із цього тренувального залу, в мене ніби крила виростають, я хочу літати. Звідки ж у власниці виникла ідея створити саме фітнес-клуб? Виявляється, Ольга Волицька сама хотіла схуднути, але в Жашкові прийнятних варіантів для цього не знайшла. Тоді вирішила допомогти і собі, і землячкам. Сьогодні про ризиковий крок не шкодує, адже бачить, такий бізнес приносить не лише заробіток, а й користь людям. Я жила 10 років в Києві, там в мене була можливість займатися різними видами спорту, я дуже люблю спорт. Коли я повернулася в Жашків і після вагітності та пологи поправилась дуже сильно на 20 кілограмів і почала шукати шляхи, як виправити таку ситуацію, то виявилося, що у нас або немає достатніх умов для заняття спортом, або немає достатнього вибору напрямків фітнесу. Наприклад, там, можливо, у деяких людей є хвороби, які не можуть займатися так, як всі інші люди. Для них треба індивідуальний підхід. Тому я вирішила організувати у нас в місті фітнес-клуб, куди могли приходити жінки різного віку, з різними проблемами із здоров'ям. Хибна думка, що займатися спортом потрібно лише для схуднення. Хоча більшість жінок, на секрет, хоче саме цього. Для досягнення різного кінцевого результату. Скинути зайві кілограми, привести тіло у форму чи просто додати тонусу після напруженого дня – усе це сьогодні можливо у «Фітнес-Фем», який дуже швидко став своєрідним клубом за інтересами і місцем спілкування для багатьох жінок.